Вітаємо вас, друзі! Ми будемо розпочинати наше служіння. Незважаючи ні на що, незважаючи на дуже важкий тиждень, незважаючи на всі події, які ми з вами переживаємо і в загальному, і в Україні, і відповідно особисто, незважаючи ні на що, Божа рука з нами, Божа рука веде, і Божа рука достойна, щоб ми зараз всі піднялися і на початку нашого служіння помолилися Богу, Батько наш Небесний. Ми, Господи, дуже дякуємо Тобі за те, що Ти до цього місця нам допоміг. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти з нами завжди, що Твоя рука нас веде, що, Господи, багато і багато милості в нашому житті від Тебе. Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі за те, що не забуті Тобою, а навпаки, Ти огортаєш нас любов'ю своєю, добротою своєю, Господи, ми відчуваємо це, ми переживаємо Тебе в нашому житті. Тобі, Господи, за це. Будь повіки благословений наш Бог. І зараз ми хочемо просити у Тебе. Благослови наше служіння, благослови наше поклоніння Тобі. Благослови Слово Твоє, яке сьогодні буде говоритися до нас. Для напоумлення, настави, докори, підбадьорення. Господи, поведи сьогоднішнє служіння і поведи сьогоднішню хвалу Тобі в ім'я Христа. Амінь. Ми будемо співати, як зазвичай, Господу псалом. Я вам так скажу, що знову ж таки, незважаючи на те, як ми з вами прожили цей тиждень, важко чи легко, були певні питання, які потрібно було вирішити, були питання, які не вирішені, і вони ніби зависли в повітрі, незважаючи ні на що. Діти Божі, люди Його, вони завжди йдуть в поклонінні Йому. І слава нашому Богу в піснях, в словах, в нашому житті – є найбільшим підбадьоренням для нашої душі. Найбільшим підбадьоренням. Тому зараз разом ми будемо славити нашого Бога, бо є за що. Будь ласка. Ти вірний і істинна ти, великий ти, гідний,
Господа. Знав душа Господа. Знав душа Господа. Знав душа Господа. Чи є причина радості зараз у нас? Якщо дивишся на обставини, дивишся на людей, дивишся на ситуацію, радості немає. Ми на землі. Але ми маємо розуміти, що контролює абсолютно все Бог. Він тримає все в своїх руках. Його дотик до кожного із нас, він приносить величезну радість в наше життя. Той, хто пережив дотик Бога, навіть і в складних обставинах, буде внутрішньо переживати радість. Якщо ти, дорога душа, ще не знаєш Його, шукай Його. Намагайся пізнати Його, читай Слово, ходи там, де поклоніння Йому, тому що Його дотик в наше життя, він приносить внутрішню, глибоку, неймовірну радість. Будемо співати для Нього. Я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості. Я буду радити, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості. Щоб побачити горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, щоб побачити горе моє,
Всі ми з нетерпінням чекаємо перемогу України над ворогом. У нас є набагато жахливіший ворог душ наших людських, який ось уже багато тисячоліть панує на планеті Земля, і ось ця війна – це продукт його. Але там на хресті, 2000 років тому, Ісус переміг лукавого, Ісус переміг диявола. Він є переможець. Він переміг пекло. Він той, хто веде переможців вперед. І кожен із нас, глибоко знаючи його, буде і є переможцем також. Тому, люба душа, не опускаємо руки, а слідуємо за нашим переможцем, слідуємо по життю, слідуємо, виконуючи його бажання, слідуємо, співаючи йому. Він переможець в нашому житті. Будемо співати про Христа переможця. Невидиму зброю нам дав, що ворог схилився і впав, коли славлю тебе, Бого. Коли є навколо біда, прийде перемога твоя, коли славлю. Звучить твій голос, не наше гріх.
Тобі важко зараз. Він сильний Бог. Ти не знаєш, куди йти. Він сильний Бог. Ти на роздоріжжі, Він сильний Бог. Ти хворієш, Він сильний Бог. Ми сьогодні тут поклоняємося сильному Богу, який править. Віддай своє життя Йому. І Він буде правити твоїм життям. І Він буде сильний в твоєму житті. Ми слабкі, Він сильний. Тому зараз, люба церква, хочу закликати нас до поклоніння Йому в молитвах наших. Тому голосно, гучно, в коротких молитвах давайте поклонимося Йому, скажемо Йому те, що наше серце переживає, наша душа переживає. В коротких молитвах гучних помолимось Йому. Молимось, церква. Тобі, Батько Небесне, вклоняємося. І ще раз на зібранні святих ми дякуємо Тобі за силу Твою в нашому житті, за те, що Твоя рука сильна. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що дав нам можливість Тебе пізнати, зрозуміти, побачити в своєму житті, прийняти серцем Тебе як Пана свого, Господаря, і Ти пануєш. Господи, раніше панував гріх, а зараз пануєш Ти в житті нашому, і ми дякуємо Тобі, Господи, за це. Нам не страшно біля Тебе. Ми, Господи, готові йти туди, куди Ти нас ведеш, і ми дякуємо Тобі за цю сміливість, яку Ти даєш для нас. Благослови, Господи, нас. Ми хочемо ще більше знати Тебе, ми хочемо ще більше вклонятись Тобі, ми хочемо ще більше пізнавати Тебе, нашого Бога. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти відкриваєшся і відкриваєшся через Слово Своє. Будь повіки благословений наш Бог. Амінь. Люба церква, будь ласка, сідайте. І так, як я говорив, Бог відкриває себе через Слово Своє. Він відкриває себе і свій характер через те, що написано в Новому і в Старому Заповіті. І якщо ви не читаєте Новий Завіт, напевно, є, можливо, такі люди, які ще не читають Писання, або десь трішки починають, хочу змотивувати і закликати вас. Там Бог прекрасний і чудовий, там ви побачите, до речі, і себе. І зрозумієте, що нам потрібен Бог кожного дня, як дихання, як повітря, Він нам потрібний. Тому давайте налаштуємо серце своє для того, щоб слухати Слово Його. Будь ласка. Як вже говорив, Бог, Він є сильний, а людина, вона є немічна. Це правда. І ми це, я думаю, розуміємо тоді, коли щось в житті трапляється. І я думаю, якби в нас запитали, яке страждання в житті людини може бути найгіршим, найбільшим, найважкішим, що б ми відповіли? Напевно, я думаю, наші відповіді були подібні – це смерть. Це смерть близької людини, це невиліковна хвороба, яка веде до смерті, це війна, яка також веде до смерті. Можливо, хтось би сказав би, найбільше страждання і випробування – це втратити абсолютно все, над чим працював, що заробляв. В 30-х роках в Сполучених Штатах Америки відбувалася економічна криза, і мільйонери, які були мільйонерами, вони втратили абсолютно все. І 80% з них застрелились. Для них найбільшим стражданням було б те, що вони працювали так довго, і в одну мить вони це все втратили.
що в нашому житті є найбільшим стражданням. Якби згадати своє життя, от якби ми пригадали, що було найбільш важким. І знаєте, що найбільше хвилює людей зазвичай? Чому страждають хороші люди? Чому страждають люди, які ходять до церкви, які люблять Бога, які є віруючими, послідовниками Христа? Чому вони так сильно страждають? Чому Бог не оберігає своїх дітей? Чому? І сьогодні ми подивимося на життя одного чоловіка. В його житті трапились, напевно, всі страждання, які тільки можуть трапитися в одну мить, і всі з ним трапились. Але він залишився вірним Богу. І хочеться, коли ми будемо говорити зараз про нього, щоб ми могли проаналізувати своє серце. Сьогодні Україна живе не в простий час. І питання до нас. Як ми проходимо долину смертної темряви? Як ми сьогодні проходимо наші страждання? Як ми реагуємо? Яке наше серце під час цього всього? І саме важливе запитання. А де Бог під час ось цих всіх непростих моментів? Давайте з вами відкриємо книгу Йова. Книга Йова, перший розділ. Ми прочитаємо з 6 по 12 вірш. Всі ми дуже добре знаємо цього персонажа. Але так хочеться, щоб ми дослідили його глибше. Отож, книга Йова, перший розділ, з 6 вірша ми читаємо. «І сталося одного дня, і поприходили Божі сини, щоб стати при Господі. І прийшов поміж ними і Сатана. І сказав Господь до Сатани, звідки ти йдеш? А Сатана відповів Господеві і сказав, я мандрував по землі, та й перейшов її. І сказав Господь до Сатани, чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він на землі. Муж він невинний та праведний, що Бога боїться, а від злого втікає. І відповів Сатана Господеві і сказав, чи ж Йов дарма боїться Бога? Чи ж ти не забезпечив його і дім його, і все, що його? Чин його рук ти поблагословив, маєток його поширився по краю. Але простягни тільки руку свою і доторкнися до всього, що його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм. І сказав Господь до Сатани, ось усе, що його, у твоїй руці, тільки на нього самого не простягай своєї руки. І пішов Сатана від лиця Господнього». Книга Йова вважається найстаровиннішою книгою в Писанні. Ті обставини, які описуються в цій книзі, це, напевно, плюс-мінус часи патріархів Авраама, Ісаака і Якова. І ось, зверніть увагу, скликається так звана Божа нарада, Бог, Божі сини, скоріш за все, це були ангели. І хто туди приходить? Туди приходить Сатана. Він приходить туди. В Новому Завіті, в книзі об'явлення, коли Іван, йому було відкриття, він говорить, щинилася битва де? На небі. І хто був скинутий? Диявол. І що він робив на небі? День і ніч він невпинно оскаржував братів перед Богом. Ось що робив Сатана на небі. Він на небі, він не десь там в пеклі, там низько. Ні, він на небі. Він є в присутності, він приходить. І ось він приходить до Бога. І Бог йому каже, слухай, де ти був? Він каже, я мандрував всією землею. Апостол Петро в своєму посланні так само говорить, що диявол, він ходить по світу. І ось Бог йому каже, дивися. Дивися на вірного мого чоловіка. І ось Сатана. Він починає викривлювати причинно-наслідкові зв'язки. Він каже, слухай, він тебе боїться, він тебе любить по одній причині. Ти йому все дав. Не тому, що Йов був богобійний і Бог його благословив. Ні, диявол бере і перекручує. Він це все має, тому що ти його благословив, тому що ти йому дав добро. І тому він такий слухняний тобі. Тільки доторкнись до нього, і ти побачиш його серце. Що робить Бог? Він дозволяє. Він дозволяє Сатані доторкнутися до його життя. Пізніше Сатана вдруге знов прийшов до Бога. Сатана в нього забрав абсолютно все. І знов Бог йому дозволяє далі торкнутися його самого. І ми пізніше поговоримо про його реакцію. Але Бог дозволив, Бог допустив ці обставини в його життя. Послухайте, в Йова було дуже важкі страждання. Три страждання, які він пережив. Перше, він втратив все і всіх. В одну мить в нього зникли всі його діти. Вони загинули. Він втратив весь свій маєток. Він був дуже багатим, і він втратив все. Друге, він втратив своє власне здоров'я, і від нього пішла найрідніша людина в його житті – це жінка. Вона там пізніше скаже йому деякі слова. І знаєте, що найгірше в житті Йова трапилось? Я думаю, це те, що найгірше в нашому житті трапляється. Бога ніби не було. Таке враження, що Бога ніби не було в його обставинах. В нього холодні стосунки. Він звертається, а нуль.
Нуль реакції. Бог не відповідає. Бог не реагує. Таке враження. Пізніше вже Бог, він буде говорити. Але чи переживали, дорогі брати і сестри, ми такий стан? Коли наша молитва вище потолка не йде. Коли ти роками молишся, за одне й те саме нічого не змінюється. Коли таке враження, що ти приходиш в церкву чути Слово Боже, а воно вже не торкає. І знаєте, інколи, можливо, це і є гріх, так, але в житті Йова не було гріха. В нього не було гріха свідомого. Бог допустив ці обставини з певною ціллю. Можливо, точно так само ми, як Йов, переживаємо якісь важкі страждання, бо втратили когось. Або, можливо, хтось зараз в сім'ї хворіє і страшно хворіє. Можливо, ми втратили щось. Можливо, у нас є інші випробування і труднощі. Але послухайте, в Ісуса Христа точно те саме було. Він точно так само пережив. І найбільше, що він пережив, розлуку з Отцем на Христі. Коли він каже, Отче мій, нащо мене ти покинув, Христос? Він пережив точно те саме, навіть більше і навіть гірше. Але зверніть увагу, Бог робить ці страждання і біль не безцільно. Абсолютно всі страждання і випробування, які йдуть в наше життя, вони не безцільні. В Бога є ціль. В Бога є ціль в наше серце. Він хотів перевірити, чи буде справді Йов вірний. Чи буде він вірний мені? Друзі, як нам важливо усвідомлювати, коли приходять в наше життя обставини, що Бог, він їх допускає з певною ціллю. В Бога безцільних страждань не буває. В Бога безцільних випробувань не буває. Насправді, це дуже важко зрозуміти, коли тобі важко. Але так важливо хоча б розумом розуміти, Боже, ти щось робиш. Йов, він не розумів, чому і для чого. Він не розумів цього. Точно так само і ми. Можливо, ми не розуміємо. Але так важливо зрозуміти, Бог, він має ціль, і він мене не залишає. Можливо, я зараз його не чую. Можливо, мені зараз важко. Можливо, мої проблеми і труднощі, вони не вирішуються. Але Бог, він не залишає, і він дає з певною ціллю. І тепер давайте звернемо увагу на серце Йова. Тому що Бога цікавило, саме його серце. І ось перший розділ, 20 і 21 вірш. Реакція Йова на те, що трапилось. «І встав Йов, і роздер плаща свого, і обстриг свою голову, та й упав на землю, і поклонився. Та й сказав, я вийшов нагий із утроби матері своєї, і нагим вернуся туди, в землю. Господь дав, і Господь взяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я». При всьому цьому Йов не згрішив і не сказав на Бога нічого беззубного. І зверніть увагу, жінка, це другий розділ, 9 вірш. І сказала йому жінка, ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй, прокляни Бога і помри. А він до неї відказав, ти говориш отак, як говорять яка з божевільних. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо? При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Весь духовний світ, сатана, Бог, Божі сини, вони дивилися пильно за реакцією Йова. Всіх цікавило, що ти будеш робити, яке твоє серце. А які були варіанти в Йова? Жінка йому запропонувала зразу, слухай, прокляни Бога і помри. Просто прокляни, знемаш Бога, ти дивись, що він з тобою зробив, ти дивись, що він допустив тобі. Друзі, пам'ятаєте, в нього ж були друзі. Вони прийшли до нього і почали йому говорити, ну це тобі за оце, і за це, і за цей гріх, і за цей гріх, тому що Бог, він не може просто так допускати страждання. Це по-любому тобі через гріх. Як часто в нас, можливо, люди прийшли і зробили ще гірше, краще б без людей був. В Йова були інші причини. Він міг просто впасти в нарікання і казати, Боже, що ти робиш? Я ж тобі був вірний, я ж був праведний, ти сам мені так говорив. Йов міг просто почати йти в бунт проти Бога. Він міг би почати нищити людей, які були біля нього, як емоційно, так і фізично. Чому? В нього біль. Він втратив все. Послухайте, брати і сестри, в нього була ціла палітра реакцій, як він міг відреагувати на те, що трапилось. Точно так само і в нашому житті. Знаєте, дуже часто ми дивимося на людину і розуміємо, в тебе страждання, в тебе біль. Ну ти так поступив, тому що в тебе це, і це, і це, і це. Ну насправді ситуація не оправдовує людину. Не оправдовує аж ніяк. Ситуацію можна щось пояснити, але це не виправдання, чому людина така, яка вона є. В Йова була серйозна ситуація. Напевно, ми не переживали те, що переживав він. Але його реакція була не така. Його реакція була смиренна. Його реакція була розуміння того, що Господь, він допускає це. Господь дав, Господь забрав. Невже ми не будемо приймати від Бога зле, а тільки добре? Ось була його реакція, смиренна реакція. Апостол Петро, пишучи
про Ісуса Христа в своєму посланні, коли Він говорить, коли Христос був вихословлений, то що Він робив взамін? Не вихословив взаємно. А коли Він страждав, то не погрожував, але передав владу тому, хто судитиме. Ісус Христос, будучи на хресті, Він не проявляв зневагу, Він не почав їх кричати, Він не почав їм говорити, та ви такі. Він проявляв любов. Сьогодні, коли в нашій країні війна, коли в нашій країні біль, страждання і смерть, виявляється наше серце. Знаєте, ми сьогодні починаємо нарікати на владу. Держава така, сяка і така. А оті люди такі і такі. Але насправді причина-то в нашому серці. Ми ж такі. Ми просто шукаємо постійно виправдання ситуацією, людьми, обставинами, всімі ж точно так само. Чому? Чому я так зробив? То бо вона така, або я такий, або всі такі. Ну не я такий. Ми точно так само, як цей Йов. У нас є купа варіантів вибору, як зробити. А ми завжди шукаємо якесь виправдання. І знаєте, війна виявляє нас. Біль і страждання виявляють наше серце. Що там на глибині? Як я реагую? І Йов показав, як він реагує. Христос показав, як він реагує. І коли сьогодні дивишся на країну, я скажу за себе, в мене є переживання. В мене є насправді страх. В мене є броня, мені 23 роки. Ще 2 роки в мене є. Питання, що буде далі, чи понизять вік, чи не понизять. А в мене є так само страх піти, залишиться дружина. І що буде далі? Що буде далі з країни? Але я пам'ятаю, як Руслан Фомічов, він на молитовному ось тут, він говорив про те, що так само є певні переживання, але в нього водночас є чітке розуміння, що Бог очікує від нього. Послухайте, брати і сестри, так такої реакції і наша повинна бути. Ми всі переживаємо. Але знаєте що? Ось ці страждання, ось ці біль виявляють нас. Ми починаємо ходити кривими шляхами. Ми починаємо вирішувати питання різними своїми методами. І ми оправдовуємо. Держава злочинна, ну то я так реагую, тому що така держава. Такі обставини, тому я роблю так, як я роблю, бо такі обставини. А Йов так не зробив. А чому Йов відреагував саме так, як він відреагував? Чому він проявив смиріння? Чому він проявив вірність Богу? Про нього Бог говорить. Це муж праведний, це муж богобійний. Він боїться мене. Серце Йова було сформоване самим головним. Його серце було сформоване Богом. Якщо говорити сьогодні до нас, це серце сформоване Писанням. І питання, друзі, до нас. А що формує нас? Що формує тебе і мене сьогодні? Можливо, сьогодні нас формують новини, і новини вони вганяють нас в паніку. Що буде, як буде? Можливо, нас формує суспільство, яке каже, подивися, що робиться. Та треба нарікати, та треба втікати, ти дивися. Ти подивися, проти тебе неправильно вчиняють, та й ти так поступи. Можливо, нас формує сьогодні TikTok і Instagram. Можливо, нас сьогодні формує гріх, я втікаю в гріх. Що нас сьогодні формує? Бо те, що нас формує, те з нас і польється. Якщо нас формує гріх, гріх і польється. Якщо з нас формує суспільство, яке сьогодні нарікає, це з нас і піде. Але якщо з нас формує Писання, якщо нас формує Слово Боже, то Слово Боже з нас і піде. А що означає Слово Боже формує? Слово Боже формує, це коли я розумію, Господи, Твої обітниці. Ти не дасиш більшого випробування в моє життя, ніж я можу знести. Слухайте, це важко повірити. Коли ти потрапляєш сам в такі обставини, це справді важко. Але коли ти це проходиш, ти розумієш, Господи, справді, Ти дав сили в цьому. Ти допустив ці обставини, я можу їх пройти. Коли я дивлюся, Господи, Ти ж даєш мені надію, навіть якщо я загину, навіть якщо серце моє зупиниться, я ж буду з Тобою. Я ж буду з Тобою у вічності. Це думання про небо. Господь, роздумувати над Писанням, це роздумувати над обітницями. Пробувати в Писанні. Писання говорить про церкву, про спільність, про те, що я можу прийти до церкви і сказати, мені важко. Або я можу прийти до церкви і сказати, брати і сестри, хочу гріхом піти. Гріхом хочу піти. Але в нас ми не говоримо. Чому? Ми боїмося. Боїмося думки людей. Боїмося, що нас будуть потім говорити, дивись, що він зробив. Але якщо ми говоримо, що Писання нас формує, я довіряю Богу, я є в церкві, я є в спільності, я говорю про свої переживання, говорю про свої гріхи. Ось що означає формує Писання. Писання формує в мені правильні цінності. Любов, доброту, милосердя, лагідність, здержливість, радість. Коли важко, апостол Павло переживав неймовірні гоніння. Але він залишався вірним. І він казав, я радію. Чим він радіє? У нього посмішка була на обличчі. Та не думаєш, у нього була сильна посмішка. Але у нього була радість в серці, бо він з Богом. Що сьогодні формує нас?
що формує тебе і що формує мене. Бо те, що нас формує, воно буде явлене для всіх інших. Йова сформував Бог, тому він так і відреагував. Але коли ми говоримо навіть про страждання, Йов, він не розумів, чому Бог так допустив. При тому всьому залишився вірним йому. Але, друзі, в нього була зустріч з Богом. Він зустрівся з ним. Звідки ми це знаємо? Кінець його книги. Бог починає до нього говорити. І він йому говорить дуже серйозні слова. Будь мужчиною, підпережи стегна свої. Я буду з тобою говорити. Ти дай мені відповідь на мої запитання. І він починає йому ставити запитання дуже серйозні. Він йому каже, слухай, а де ти був, коли я творив землю? Де ти був, коли я океани творив? Де ти був, коли я гармонію в світі робив? Де ти був? Ти мені говориш зараз про те, що не розумієш, чому я зроблю з тобою так, як я роблю. Так де ти був? Дай мені відповідь. Він не починає Йова десь там принижувати. Ні. Він хоче Йова перевести, щоб Йов почав розуміти, де Бог? Чому Бог таке зробив? І Бог показує свою славу. Бог показує свою суверенність. Він показує, що він суверенний, так як він робить, так правильно, так треба робити, тому що він Бог. Він знає, як краще. І пам'ятаєте, як Йов далі відреагував? Він сказав, Господи, я не говорю, все. Я не говорю, в мене немає ніяких виправнень. Ти Бог суверенний. Хочу підбадьорити нас, дорога церква. Ми теж почуємо голос Божий. Ми зустрінемося з ним. Ми зустрінемося з ним. І ми будемо з ним говорити. І якщо ми думаємо, що ми оправдаємося якоюсь ситуацією, якимись обставинами, якимись людьми, і перекинемо відповідальність на когось іншого, ми глибоко помиляємося. Бог, він буде говорити серце. Твоє серце. Моє серце. Друзі, ми зустрінемося з Богом. Ця зустріч буде приємною. Приємною тоді, коли я повірив в нього. Коли я повірив в те, що він зробив для мене. Те, що він помер за мене, і я пішов ним. А це буде явлено в житті. Це не означає, що ми не будемо спотикатися. Це не означає, що в нас не буде завжди правильна реакція. Але це означає, Господи, я довіряю тобі, я йду за тобою. В Йова таке було. Він знав про Бога менше, чим знаємо ми. В нього не було Біблії. В нього не було Біблії. Він просто знав про Бога і боявся його. В нашому випадку в нас є все. І на нас є дуже велика відповідальність. Отож, коли ми говоримо про страждання, де Бог в стражданнях? Бог, він є тут. Бог, він є з нами. Бог, він не залишив нас. Можливо, ми зараз його не відчуваємо. Можливо, він зараз не відповідає на мою потребу в сім'ї, на мою потребу в роботі, на мою потребу в фінансах, на мою потребу ще в чомусь. Можливо, він не відповідає. Можливо, я навіть не чую його зараз. Але він є тут. Він не залишає мене. Христа так само. Він був. І він є. І він не залишить ніколи. Це його обітниця. Дорогі брати і сестри, але питання залишається до нас. Як ми реагуємо сьогодні на те, що трапляється в нашому житті? І я хочу справді закликати нас, щоб серце наше, воно формувалося Писанням. Щоб серце наше, воно формувалося цінностями Писання. Щоб серце наше формувалося обітницями Писання, обітницями Бога. Бо саме тоді наша реакція буде правильна. На будь-що. Тоді ми будемо реагувати правильно. Чи будуть біди, чи будуть страждання, чи будуть випробування, будуть однозначно. Але Бог і духовний світ, вони дивляться на серце. Як ти будеш реагувати? Як я буду реагувати? І так хочеться, щоб ми реагували правильно. Так як Йов. Він просто сказав, я смиряюся. Господи, ти дав, і ти забрав. Це твоя воля, це твоя суверенна воля, і я це розумію. Також хочу закликати сьогодні тебе, того, хто ще не з Христом. Де ти шукаєш надію? Можливо, твоя надія, вона в гріху? Можливо, твоя надія в людях? Але все це хитке. І воно ні до чого не приведе. Справжня надія, вона лише в Христі, лише в тому, хто прийшов на хрест і помер. Лише той, хто розіп'яв самого себе, щоб бути шляхом до Отця. Сьогодні можна прийти до Христа. Прийти і сказати, Господи, прости мої гріхи. Я хочу бути з тобою. Я хочу мати цю надію. Господи, будь зі мною. Тому що страждання, вони будуть в житті будь-якої людини. Знає вона Бога чи не знає. Тільки та людина, яка знає Бога, в неї є надія на те, що Бог з нею, Бог її проведе, Бог її збереже, Бог буде завжди біля неї. Хай Бог нас цьому благословить. Амінь. Помолимось, дорога церква. Господи наш, ми дякуємо тобі за те, що ти прийшов на цю землю. Ми дякуємо тобі за те, що ти показав, Господи, приклад вірності,
І ти, Господи мій, коли страждав, коли тобі було важко, ти нікого не звинувачував, але розумів свою ціль, Господи, і проявляв далі любов. Любов до тих, хто тебе, Господи, розіп'яли. Ми дякуємо тобі за це. Благослови, Господи, і нас в наших стражданнях, в наших болях і випробуваннях, Господь. Можливо, ми не до кінця розуміємо, що і як. Але дай мати вірність тобі. Дай мати, Господи, серце, яке наповнене Словом Твоїм. І справді, Господи, реагувати на будь-які обставини смиренною реакцією, довіряючи Твоїй суверенній волі, Господь. За все тобі слава, за все тобі подяка. Амінь. Сідайте, будь ласка. Перед тим, як будемо мати блок молитви, хочу попросити, любі тати і мами, хто прийшли своїми дітьми. Так не хочеться, щоб проповідник перекрикував крик ваших дітей. Будь ласка, слідкуйте за ними. Хочу просити і молити. Не давайте можливості бігати по проходах зверху донизу. Воно відволікає дуже сильно. Ви можете гарненько так біля себе посадити свою дитинку і щоб все було добре. Ми маємо такий зал, що абсолютно все чути. Тому, любі батьки, тати і мами, іще раз хочу благати і просити. Домовились? Дякую вам. Дякую. Нікого не хочу образити. Але слідкуйте, будь ласка, за дітками своїми. Дякую. Ворог не залишає спроб нищити українську землю. Російські війська продовжують систематично обстрілювати доми мирного населення, енергетичну інфраструктуру, атакують лінію оборони. Від ворожих дій особливо потерпають Донецька, Луганська, Сумська, Харківська, Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська, Миколаївська та Одеські області. Ми вже знаємо, що Російська Федерація, ворог, вони знову ж таки вторглись на територію області Харківщини. Наша боротьба триває, і від її результатів залежать мільйони життів людей, які там живуть. До чого я хочу закликати? Про що ми зараз з вами будемо молитися? Ми будемо молитися за нашу Україну. Ми будемо молитися за наших людей, які страждають. Ви всі слідкуєте за цими подіями, які є, і десь серце, як моє, так і ваше, напевно, розривається від того жаху, який трапляється. Напевно, наше серце хоче рватися туди для того, щоб допомогти тим людям, які страждають неймовірно, і волонтери працюють, невтомно працюють для того, щоб вивозити, допомагати людям, які постраждали. Воно далеко від нас, але наша молитва до Бога, вона дуже близька, і тому хотілося би за це молитись. Також в цьому блокі молитви хочу попросити, готове відео маленьке, так, Наталка? Угу. Подивитися, як наші брати, капілали, волонтери, вони впродовж тижня служили нашим військовим. І відповідно ми також будемо за це молитись. Будь ласка, увімкніть. Немає, не можна. Вибачаємося за певні технічні речі, тому що, на жаль, інтернету немає і навіть немає трансляцій онлайн. Ну, так сталося сьогодні, ось воно буде так. Але, незважаючи на це, я хотів би покликати братів, які їздили в поїздку. Будь ласка, браття, по нашій хорошій традиції вийдіть наперед і ми будемо молитись. Будемо молитись за Україну, будемо молитися за наших військових. Деякі військові присутні ось тут, з нами на служінні. Я підійшов до Костянтина, да? І запитав: Костянтин, за що молитись? Посміхнувшись, цей воїн, який одягнутий в цивільне, сказав: за що? За перемогу. За перемогу. Як ми хочемо цієї перемоги? От з такою силою, як ми хочемо нашої перемоги, давайте будемо і за це трішки пізніше молитись. Брати, певні елементи, які були особливими в даній вашій поїздці, будь ласка, скажіть пару слів. Хто скаже?
Сміливіше, ви ж були там, сміливі. Давай, брат. Дуже коротко. Ну, ми були в різних місцях. Ми були в Ізюмі, в госпіталі. Перший раз туди мало хто їздить. Ситуація та сама, що в Барвінково. Дуже багато людей туди попадає від великих обстрілів. Наші хлопці там в окопах всі звертаються, ми ще раз говоримо до Бога. Ми їм мобілізуємо, говоримо дорогу, що є Христос, є вихід. Обов'язково звертайтесь до Бога, тому що життя... Вони розказують, як їх Бог зберіг, тому що всі, хто туди попадає, вони вже з пораненнями, вони живі, Бог їх зберіг, їхнє життя. І ці люди розказують дуже багато чуд. Одне з них те, що хлопець 21, якщо не помиляюсь, рік, він став на ліпісток. Його підкинуло, і він повністю залишився з двома ногами. Йому пошкодилась тільки п'ятка, і це таке реальне чудо, те, що він залишився взагалі з ногою. Тому що після такого вибуху, як правило, 99% залишаються без ноги. Багато таких історій, багато часу для цього треба. Але взагалі серця треба туди їздити, і серця цих хлопців дуже відкрите. Вакансія відкрита для капеланів, так що... Будемо раді. Будемо раді їздити разом. Чоловіче, добре, все добре з тобою? Все добре. Нікуди не забрали тебе, все добре? Пару слів. Для мене це перша поїздка. Ну, скажу так, що церква, вона жива, Господь живий, треба їздити і бути там корисним. Це дуже важливо для хлопців. І маємо дякувати Господу за кожен день тут, що... Ми тут живемо в мирі. Можливо, в декого виникає питання, чому кожної поїздки вони виходять? От всі ті, хто виходять. Я вам так скажу. Це дуже добре, що виходять. Тому що ми, дивлячись на ось цих братів мужніх, з яких залишили сім'ї, свою роботу, могли би за тиждень заробити кошти? Могли? Звичайно, могли. Але поїхали. Чому? Тому що там хлопці потребують підтримки. Там вони потребують підтримки. Тому наші брати, наші капелани, наші служителі їздять, щоб бути підтримкою там. А ми – підтримка тут для них. Тому ми зараз будемо молитись. Будемо молитись за наших військових. Давайте ми піднімемось. Будемо молити за Україну нашу. За Божий захист. За Божу охорону, за Боже проведення. Тому я хочу просити, щоб декілька молитов із залу, вони пролунали. І, Саша, ти би закінчив нашу молитву. Дякую. Наш творець, ми дякуємо тобі за незламних, за тих, хто продовжує незламно жертвувати своїми коштами, Господи. Дякуємо тобі за медиків, які незламно продовжують боротися за життя і здоров'я наших бійців. Дякуємо тобі за незламних, які
знаходяться на передку, Господи, цієї битви, Отче, які жертвують своїм життям і здоров'ям для того, щоб країна наша, вона могла бути. Дякую тобі за кожного, хто прикладає свої зусилля для того, щоб ще один день наша країна могла бути вільною. Ми дякуємо тобі, і ми просимо твоєї милості. Ми благаємо тебе, щоб ти явив її, Господи, для кожного із нас. Ми визнаємо, що потребуємо тебе. Ми визнаємо, що потребуємо твого підсилення, Господи. І ми визнаємо, що без тебе ми не зможемо перемогти в цій боротьбі. І ми благаємо тебе, Бог, втруться, стань на нашу сторону, знищи ворогів наших. Дякуємо тобі за все, що ти робиш для нас. Дякуємо тобі за те, що ти довів нас до цього дня, і за те, що ми сьогодні можемо стояти і дихати. Дякуємо тобі, наш Творець. Амінь. Дякуємо, брати. Дякуємо, церква, яка робить все можливе для того, щоб братство наше, воно їздило ось туди, до наших військових на схід, і було потужною підтримкою для наших воїнів. Давайте ми присядемо. Ви, напевно, от подивилися на ось той чарівний куточок, де наші дітки стоять. Ви знаєте, сьогодні День мами. Любі мами, таке тепле, дороге, приємне слово. За словом «мама» стоїть недоспані ночі, постійне переживання. Слово «мама», воно звучить дуже тепло, коли, наприклад, син військовий телефонує до мами. Я чув розмову свого товариша військового, який телефонував до мами. Мама каже: мама, не переживай, я в шапці. Я бережу себе. Каже, я добре одягнутий. Я не там, де важко. І потім цей Володя каже: ти знаєш, Усан, я не ворога так сильно боюсь. Я кажу, я маму дуже сильно боюсь. Ось він має рацію. Маму потрібно боятись образити, боятись десь щось не послухати. Мама – це та людина, яка найперша прибіжить на допомогу. Найперша. Залишить абсолютно все. Все залишить. І прибіжить на допомогу. Одна мама мені по секрету сказала: я так хочу підійти до своїх уже дорослих дітей і дуже сильно їх обняти. Дуже-дуже сильно їх обняти. Це ось таке материнське наше серце. Ваше серце материнське. Тому ось та величезна любов, яка проявлена до нас. Я не знаю, чи ми, діти, можемо компенсувати це. Я не знаю, чим компенсувати. Але певною повагою, певними дзвінками. От моя мама постійно чекає дзвінки від мене. І коли я не телефоную, вона десь в голові прокручує. Може, я десь образився вже щось, бо не телефоную. А ми діти, знаєте, ми діти бувають такими забіганими, забігали, забули перезвонити. А мама чекає. І мама переживає. Тому дякуємо вам, любі мами, за ваш величезну працю над нами, дітьми. Тому сьогодні, коли ви прийдете додому, я сам зараз собі це кажу, і якщо ваші батьки, ваша мама не біля вас, обов'язково наберіть її. Обов'язково подякуйте за її працю, за її любов, за її турботу. А при зустрічі обов'язково обніміть і скажіть теплі, добрі слова.
А найбільше тепле слово, яке ми можемо сказати: «Мама, я тебе люблю». І ми у відповідь почуємо: «А я тебе ще більше». Тому, любі мами, сьогодні ось дітки будуть співати для Господа і для вас. Святом вас, дорогі мами! Я знаю, вона не така, як усі. Я теж для неї особлива. Мамо, я так хочу, щоб ти завжди-завжди була щаслива. Коли ти поруч, квітне все. Але коли тебе немає, ні, не хочу думати про це. Без тебе світ не уявляю. Слово «мама» пахне небом. На дотик дуже тепле, ніжне. На смак воно солодше меду. Звучить, як нотка найтончіша. Хто ти для мене? Всесвіт, хліб, колискова чи повітря? Ось що скажу для тебе. Ти надзвичайно мені потрібна. Матусі.
Сідайте, будь ласка, слава Богу, слава Богу. Тому, так як я й говорив, після служіння, або якщо ваші мами присутні ось тут, і ви сидите біля них, в кінці служіння обніміть, скажіть добрі теплі слова, і не тільки раз в тиждень, і не тільки раз в рік, коли є свято мами. А при кожній можливості, давайте ми будемо говорити мамі добрі, приємні, вдячні слова. Ми будемо зараз мати також збір добровільних пожертвувань, а під час збору я би хотів би сказати деякі оголошення, які будуть впродовж нашого робочого тижню. Пізніше буде слово від пастора. Тому, брати, готуйтесь, і відповідно оголошення. Оголошення, виїзд в ліс. Виїзд в ліс. Так, в ліс. І я читаю місце Колодинка. Де ж там в Колодинці той ліс? Є там ліс. Такий маленька лісосмуга, де є хороша галявина, яку ми вже давним-давно облюбували, і відповідно там буде певна зустріч. Зустріч підлітків, так? Зустріч підлітків, реєстрація, обов'язкова реєстрація. Максим Ящук, він буде збирати кошти, але ти от до того молодого, симпатичного, неодруженого хлопця ось підходити і записуватись, реєструватися. Брати, ви вже можете помаленьку йти. Народ вже підготувався для того, що буде збір добровільних пожертвувань. Хочу сказати про те, що вони є добровільні, і всі ті кошти, які ми збираємо, відповідно, йдуть на служіння церкви. Воно різноманітне, воно багатогранне, і відповідно потребує коштів. Далі, графік біблійної школи на травень. Я так зрозумів, що у нас з презентаціями також сьогодні не склалося. Травень 12, 19, 25. Виїзд в ліс. Також написано 25-го виїзд в ліс. Микола, де ти? Оліферов. А, там. Виїзд в ліс. Недільна школа виїжджає в ліс, так? Тома, а скажи, теж в Колодинський? В Козлинський. Добре. Батьки будуть знати. Добре, йдемо далі. Так. Субота, наступна субота. 15.00. Зустріч підлітків. Мала зала. Ось там через стінку зустріч буде підлітків. Немає? Любі друзі, брати, не буде у нас зустрічі в наступну суботу. Щосуботи теплі долоні. Будуть теплі долоні щосуботи? В цю суботу яка буде? Скажіть. Є? Будуть теплі долоні. Субота 17.00. Кавказька 5. Це на нашому ось там офісі через дорогу. Це вже я вже читав. Графік дитячої біблійної школи. Неділя на 11.00, 19-го заняття. Мала зала. А 25 травня виїзд в ліс. Так. Угу. І ще. 19 травня неділя. Це наступна неділя, так? О, 17.00. Сімейна зустріч за темою. І так, послухайте тему сімейної зустрічі. У нас тут дуже складне слово, аби міг прочитати його правильно. Я жартую. Детоксикація в шлюбі. Ви знаєте, що означає слово детоксикація? Це ніби виведення токсинів із шлюбу. Я правильно зрозумів, да? І так, ми з вами будемо в наступну неділю, 19 травня, виводити токсини із шлюбу, чистити, умовно кажучи, свій сімейний організм. Де воно буде проходити? Мала зала. Мала зала. Тому запрошуємо всіх, хто
В принципі, я так вам скажу, що час від часу ми один одного трошки інфікуємо. Ось всім, як то відповідно, треба детоксикація. Тому, будь ласка, приходьте. Мені здається, що наразі всі оголошення в наступну неділю об 11:00 на цьому місці зазвичай ми будемо з вами також мати служіння. Хочу просити ще раз нагадати, що було би дуже добре, щоб ми на ось такі хороші, потужні служіння приходили не самі. Якщо у вас є друзі, знайомі, які шукають Бога, які цікавляться, а що ж таке Бог, і хто такий Бог, і відповідно десь уже мають певний пошук, будь ласка, разом з ними приходьте на наші служіння, де будемо поклонятися, навчатися, слухати Слово Його. І так, ви знаєте, що в цей четвер було свято? По новому календарю було свято, і свято Вознесіння Ісуса Христа на небо. Так як в четвер у нас не було служіння, у нас служіння лише по неділях ось тут у великому залі, тому сьогодні відповідно і буде проповідь Слова Божого на тему Вознесіння Христа. Що це таке Вознесіння Христа? Що я буду мати в цьому Воскресінні Христа? Яке воно значення має у Всесвіті? І я не помилюсь, коли скажу у Всесвіті, а не тільки в місті Рівному чи в Україні. Тому хай Бог благословить нашого пастора Івана. Будь ласка, брате дорогий, до слова. Сподіваюсь, запустять презентацію, буде краще для вас прийматися. Як сказав пастор Руслан, справді на цьому тижні велика частина християнського світу вони відзначали Вознесіння Ісуса Христа. Ми в нашій культурі тільки Пасху, але по новому календарі в четвер справді було згадування ось цієї події Вознесіння Ісуса Христа. Христос, видимо, вознісся в небо на очах учнів, які стояли і дивилися. Він не просто зник, він не просто розчинився, він не став якимсь духом. Він на їхніх очах почав просто возноситися, підніматися. Вознесіння Ісуса Христа, воно ознаменувало закінчення його земного служіння. Він народився, як всі ми. Бог задягнув тіло і прийшов в світ. І він звершив свою місію, він помер на хресті, він воскрес. І потім, через деякий час, він вознісся в небо. І те, що Христос в тілі, ось так видимо, для своїх учнів, для кожного з нас він возноситься в небо, говорить про те, що небо для нас, людей, воно стало відкритим. Небо для людини стало відкритим. Для кожного, хто вірить в Христа, для кожного, хто приймає Його як свого особистого Спасителя, хто пустив Його в своє серце, це говорить про те, що небо стає відкрите для такої людини. Христос, він піднявся в небо. Він зайняв своє місце на престолі біля Небесного Отця. Вознесіння Христа – це є умовний рубіж. Закінчення одного періоду і початок іншого. Закінчилось земне служіння Ісуса Христа. І ось незабаром буде сходження Духа Святого. І Дух Святий, він далі буде спрямовувати, буде далі скеровувати Церкву Божу. І Ісуса Христа вже не буде з учнями, але він буде продовжувати своє служіння на небі, і ми поговоримо про це, що саме Христос буде робити далі для нас в нашому житті. Служіння Христа на землі завершилось та продовжується на небі. І хоч учні, вони до кінця не розуміли і не знали, як воно далі все буде, але вони точно відчували, Бог не залишив нас. Ми не залишилися самі. І навіть те, що Христос пішов, ми не знаємо, що нас очікує. Очікує щось нове, новий етап в житті наступає, в житті віруючих людей, його учнів. І вони розуміють, що це буде щось краще.
Вознесіння Христа, воно розділяє на до і після. І знаєте, якщо ми подивимось уважно в Писання, і навіть в своє життя, ми побачимо те, що це те, що трапляється в нашому житті. Вознесіння Христа не є чимось таким особливим. Були періоди в житті народу ізраїльського. Коли вони були в рабстві, і Бог сказав, я виведу вас із рабства. І ось цим умовним рубежем, яким їм було потрібно перейти, це було море. Коли вони втікали від фараона, вони вийшли, і Бог їх веде. І ось вони на одному березі, і тут вони ще раби фараона. А Бог зробив для них коридор. Праворуч і ліворуч вода, і вони мають вийти на той берег. І на тому березі вони вже не будуть рабами. Тому що не буде вже фараона, не буде вже його війська, але буде Мойсей. І буде Бог, який буде вести їх. Видимо, буде вести їх у вигляді стовпу вогня вночі і стовпа із хмари вдень, який буде постійно присутній над Скинією. Вони пройшли це. Закінчився один етап, етап рабства в Єгипті Ізраїля. І ось вони вийшли, вони більше не раби. Так само ми знаємо історію, коли Ісус Навін, він переводить свій народ, народ ізраїльський, він переводить його через Йордан. І їм треба так само перейти з одного берега на інший. І ось проходження з одного берега на інший так само ознаменувало те, що закінчується один період, один етап життя Ізраїля. 40 років блукання по пустині, вони ходили там. Бог був видимо присутній, вони бачили присутність Божу, те, що Бог з ними, коли вони перейшли на інший берег, вже не було ось цього вогняного стовпу над Скинією, вже не було стовпа хмари над Скинією. Видимо, вони вже не бачили присутність Бога. Вже не було манни, яку Бог давав 40 років. І 40 років вони бачили ось цю турботу Бога про них, а тепер цього немає. Ось тільки вони пройшли оцей Йордан. Вознесіння Ісуса Христа – це не має в собі нічого такого магічного. Ми маємо зрозуміти, що в цій події це є певний розділ в історії людства. Закінчується одна сторінка, але починається інша. Починається нова сторінка в житті церкви. Давайте ми подивимось два уривка, ми будемо дивитися, і перший із них – Луки, 24 розділ. Ми прочитаємо перший уривок, який євангелист Лука, він описує ось цю подію Вознесіння. «І вивів за місто їх аж до Віфанії, і знявши руки свої, поблагословив їх. І сталося, як він благословляв їх, то почав відступати від них і на небо возноситись. А вони поклонились йому і повернулись до Єрусалиму з великою радістю. І постійно вони перебували в храмі, прославляючи і хвалячи Бога. Амінь». Ось так євангелист Лука, він закінчує свою Євангелію. Він закінчує її подією Вознесіння, і він закінчує її, описуючи реакцію учнів на його Вознесіння. Ми прочитаємо трошки пізніше інший уривок, який написав так само Лука. Він написав, починаючи книгу «Дій святих апостолів», і він так само розпочав свою цю книгу із події Вознесіння. Читаючи ось цей уривок, чи звернули ви увагу на те, що коли Христос, він возносився, написано, що він благословляє своїх учнів. Останнє, що зробив Ісус – перед тим, як зійти до Божого престолу, він благословляє учнів. Він робить це так, як і робили священники. Вони мали повеління від Бога благословляти народ іменем Господнім. Крім того, священник, він не тільки благословляв, священник так само, він і заступався за народ. Він мав функцію заступництва за народ. Це була функція священника. Христос є первосвященником. І Біблія нам говорить про те, що служіння Ісуса Христа на небі, воно продовжується для нас. Я хотів би, щоб ми подивилися ще один текст, який описує це. Євреям, 4 розділ, з 14-го вірша.
Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабкостям нашим, але випробувано в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Отож, ми бачимо, Писання говорить нам, що Вознесіння Христа, і Христос не пропав, Він зійшов до престолу Божої благодаті. Він праворуч Отця, і Він сьогодні продовжує закликати нас приступати до ось цього престолу благодаті. І знаєте, якби ми глибоко усвідомили ці слова, ми б раділи так само, як раділи учні. Подивіться, їхній вчитель залишив їх, він вже пішов, і він сказав, все, мій етап служіння тут закінчився. А вони не засмутилися. Вони з радістю повертаються в Єрусалим. Вони радіють. Чому? Тому що вони розуміють. Вони розуміють, куди він пішов. Вони розуміють, що він їх не залишив, він продовжує сьогодні служити для нас. Писання, воно направляє нас до Христа. Воно направляє нас до престолу благодаті. Благодаті, якої потребує кожна людина. Кожен із нас потребує ось цієї благодаті. І якщо ми будемо уважні до цього тексту, то ми побачимо, і там написано, чому нам потрібно приходити до ось цього престолу благодаті. Чому нам сьогодні конче потрібно. І ми вже чули сьогодні проповідь Слова Божого про те, які виклики стоять сьогодні перед нами. І нам буває справді важко. Так для чого? І там написано дві простих речі. Щоб прийняти милість, зауважте, не покарання. Ми приходимо перед престолом Божої благодаті тут, живучи на землі, для того, щоб прийняти милість, не покарання. І друге, це отримати своєчасну допомогу. Ісус, Він і сьогодні розуміє всі наші слабкості. І Він співчуває нам. Автор ось цього послання до євреїв, він, зауважте, він цілком свідомо каже, що Ісус Христос, Він як не той, як людський первосвященник. Він не так, як людина. Людина, вона може звершувати служіння священника, первосвященника, пастора, пресвітера. І вона може робити деякі речі просто обрядово, механічно робити якісь речі. І навіть не мати співчуття до людини при цьому. Але не так Христос. Христос має співчуття до нашої гріховної немічності людської. До кого би вам хотілося прийти, коли вам важко? Коли, можливо, гріх наступає? Коли він перемагає? Вам хотілося б прийти до тої людини, яка вам допоможе, але при тому буде вичитувати вас? Чи вам хотілося б прийти до тої людини, яка, допомагаючи вам, вона буде співчувати вам? Щиро співчувати той гріховності людській нашій, яка є в нас? Христос, Він справді співчуває нам, співчуває людям. Він розуміє всю нашу немічність. І тому, коли ми сьогодні шукаємо собі розради, шукаємо собі співчуття, Писання закликає нас, приступайте до престолу Божої благодаті. І ми часом боїмося туди приступити, бо ми думаємо, що за тим престолом ми отримаємо покарання. Але Біблія говорить, ні. Там нас чекає своєчасна допомога, написано. Допомога, яка потрібна саме в той момент, саме в той час, коли ми її потребуємо. Як часто в нашому житті буває, що нам важко, і хотілося б, щоб хтось був поруч, підтримав, дав добре слово, дав пораду, допоміг в цей момент. І буває, що немає. А потім приходить людина і каже, я знаю, в тебе ось була така ситуація, і ви кажете, вже все пройшло. Вже мені не треба ця допомога.
Писання говорить, що Господь подає нам допомогу своєчасно. Тоді, коли нам потрібно, коли ми приступаємо до цього престолу Його благодаті. Він знає всі наші болі. Він був випробуваний абсолютно у всьому. Якщо ми думаємо, що Він не розуміє нас, то ми глибоко помиляємося. Він знає все. Не потрібно думати, що Христос, Він не знає мого болю тепер. Він знає. Він пережив цю біль. Пережив так само, як і ми, люди, її переживаємо. В нас, людей, часто не вистачає емпатії до інших людей. Емпатія – це вміння поставити себе на місце іншої людини і спробувати відчути, що вона зараз переживає. Що зараз в неї з емоціями, що з її душею зараз. Ось це вміння просто поставити себе на місце іншої людини. Відчути її. І ми, люди, ми вміємо до деяких людей так зробити. А до деяких людей нам важко це зробити. Ісус Христос, Він має емпатію до всіх людей. До кожного. До кожного серця. І кожному серцю Він співчуває. І те, що не підвладно нам, і ми часто цього не можемо навіть і навчитися роками, цього може зробити Христос. Його допомога є своєчасною. Саме в той момент, коли нам боляче, коли ми боїмося, коли ми розгублені. Він не зник. Він за престолом Божої благодаті. Він продовжує служити для людей. І наш Господь, Він є активний учасник нашого життя. Він не пасивний спостерігач з небесного престолу. І тому Слово Боже, воно закликає нас, і воно каже, приступайте. Приступайте, поки є час, поки є можливість. Тому що поки ми тут, ми можемо приступити до престолу Божої благодаті. Але коли ми прийдемо туди, і ми не приступили до престолу Божої благодаті, і не отримали цю благодать, і не отримали цю поміч, яка нам треба тут, зараз, то там це буде інший престол, перед яким нам буде справді страшно. Яким ти уявляєш собі Христа за ось цим престолом Божим, який праворуч Небесного Отця? Це дуже важливе питання, яке кожен має собі задати. Чому я не хочу йти туди? Чому я не хочу прийти в присутність Ісуса? І знаєте, деякі люди, вони говорять, я був біля цього престолу. Я приходив, я просив, я хотів, щоб Бог мені допоміг, але Він мені не допоміг. Він не дав мені відповіді на мої запитання. Ми маємо зрозуміти одну просту річ, друзі. Престол Божої, Христової благодаті, він відкритий. Є заклик приступати. Та не всі спішать до нього. Чому? Гріх, він оплутує людину. Гріх, він не дозволяє підійти гордість. Гордість і самозакоханість не дозволяє підійти до престолу Божої благодаті. А Бог, написано, гордим противиться, а смиренним дає благодать. І той, хто хоче підійти до ось цього престолу в своїй гордості, з своїм лукавством, своїми інтересами корисливими, не з готовністю визнати всю свою немічність, не з готовністю визнати те, що мені потрібна допомога, я не здатний сам собі допомогти, той не отримає цієї благодаті. Бог противиться таким людям, гордим і самовпевненим. Я думаю, ви стикаєтесь з такими людьми, які кажуть, твій Бог мені нічим не допоміг, твій Бог не допомагає. Він, йому байдуже до того, що робиться в моєму житті. Лише смиренна людина отримує допомогу. Смиренний визнає своє повне банкрутство, він визнає свою непотрібність. Смиренна людина, вона визнає свою спорченість. Смиренність, вона проявляється в тому, коли людина каже, я зрозумів, що я не можу сам собі допомогти. І ти тоді усвідомлюєш свою поламаність, нездатність, немічність. І знаєте що? Саме в такий момент
людина насправді сильна. Це дивно, це парадокс, як в такий момент, а насправді ти тоді сильний. Нам важко прийняти ось цей парадокс Божої благодаті. Що коли я слабкий, коли я немічний, і коли я такий приходжу перед Божим престолом, тоді я насправді сильний. Весь світ, він абсолютно протилежний ось цьому поняттю. Він противиться ось цьому Божому принципу. Весь світ каже, що ти маєш бути сильний, ти маєш бути успішний, ти маєш довести, що ти гідний того, щоб прийти перед престолом Божої благодаті. Розумієте? Світ нам каже, ти маєш стати ще трохи кращим, ти маєш підтягнутись, ти маєш досягнути і доказати Богові, що ти достойний того, щоб Він тебе благословив. І люди тягнуться, вони спішать, вони хочуть щось доказати, і насправді вони програють. Нам потрібно подивитися на Христа, щоб зрозуміти, як діє цей принцип Божої благодаті. Христос для того, щоб досягнути перемоги, Він умалив себе. Бог для того, щоб досягнути перемоги, Він став людиною немічною, слабкою. Він залишив всі повноваження Бога. Він не використовував свою владу, свою силу. Він був як людина. І Він смирив себе. Він смирив себе, Він покорив себе і смирив аж до смерті хресної. Він не став імператором-завойовником. Він не став великим царем. Учні думали, що нам треба сильний і великий цар, до якого потягнуться всі люди, і тоді царство Боже ми зможемо розширювати. Але подивіться, шлях Христа був інший. Шлях Христа був через смиріння, в покорення. І це шлях насправді сили. Сили в Божому царстві. Гордий хоче благословіння. Гордий хоче отримати, але отримати на своїх умовах. Та престол Божої благодаті, він відкритий для тих, хто в смирінні кається, хто в смирінні визнає свого Творця Господом і Спасителем. Нам важливо зрозуміти одну річ, друзі. Найбільше благословіння, яке ми можемо отримати, воно в самому Богові. Найбільше благословіння для нас, людей, воно насправді в самому Богові. І ми можемо знайти ось це благословіння через Ісуса Христа. В посланні до Ефесян Павло відкриває, що нашим найбільшим благословінням є сам Ісус Христос. Ефесянам 1:3 написано: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним в небесах». Кожна людина, вона має устремління жити в благословенні. І це абсолютно нормально. Ми люди, ми були створені для того, щоб жити в благословенні. Бог так хотів. Кожна людина, вона шукає ось того блага. Вона шукає ось тої радості. Вона шукає ось того щастя. Вона шукає цього добробуту. Але насправді, як часто люди шукають цього поза Богом? Без Бога. А так неможливо. Ми маємо зрозуміти, що немає більшої радості, ніж радість, яку ми отримуємо від відносин з Богом. Ми шукаємо радості у відносинах з іншими людьми, з іншою половинкою, в сім'ї, в дітях, в добробуту, в успіху і достатку. Ми шукаємо цього. Але якщо ми шукаємо цього поза Богом, ми завжди промахнемося. Найбільше благословення ми знайдемо в Богові. Ми знайдемо в Ісусі Христі. І кожна людина, вона ідентифікує себе. Простими двома запитаннями, хто я і для чого я тут. Кожен із нас, свідомо чи несвідомо, ми запитуємо себе, так хто ж я і що я роблю? В посланні до Ефесян ми знайдемо там чітку відповідь: у Христі ми вибрані Богом. У Христі ми усиновлені Богом, ми Його дочки і сини. У Христі ми викуплені, прощені, ми маємо спадщину.
У Христі ми обдаровані, і ми маємо багато духовних дарів, тих, яких ми ніколи б не мали без Христа. І тепер в нас є нова здатність служити іншим людям. Ось хто я і ось для чого я. Та ми можемо знайти це тільки в Христі, бо Він є нашим найбільшим благословенням. Після Воскресіння Ісус знаходить своїх учнів. Вони налякані і вони розпорошені. Вони як ті вівці. Вони абсолютно не розуміють, що сталося, чому так відбувається, чому нашого учителя, який мав стати царем, визволителем Ізраїля, чому його розіп'яли, чому наші сподівання не справдилися. Христос навчає їх. Він з ними. Він після свого воскресіння, він ще певний період з ними, він вчить їх, він відкриває їм Писання, він виясняє їм Писання, він показує їм те, що написано в Слові Божому про нього. І знаєте, вони тепер зрозуміли. Тепер вони розуміють, що ніхто і ніщо, ніяка влада, ніяка темрява, ніякий гріх не можуть забрати в них те, що Христос зробив для них, пройшовши через хрест, і воскреснувши. І тепер, коли Він возноситься, вони не налякані, вони не розпорошені, вони радісно повертаються в Єрусалим, очікуючи ось тої обітниці Духа Святого, який буде далі скеровувати їх. Він пішов, а в їхньому житті розпочався новий період життя. І те, що вони розуміють зараз, вони б ніколи не зрозуміли до розп'яття і воскресіння Ісуса Христа. Вони буквально своїми очима побачили, як Він почав возноситись і займати місце на ось тому престолі Божому, престолі Божої благодаті. Я хотів би, щоб ми подивилися і другу частину тексту, яку євангелист Лука, він написав в книзі «Дій», перший розділ. Він розпочинає ось цю свою книгу, так само він розпочинає її, описуючи Вознесіння Ісуса Христа. А вони, зійшовши, спитали Його і говорили, чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? А Він їм відказав, то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, у всій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його з-перед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі в білій одежі ось стали при них і сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо». Це другий текст, яким євангелист Лука, він описує ось цю подію Вознесіння. Якщо в першому він більше сконцентрувався на тому, що зробив Христос і на реакції учнів, то тут він відкриває і останні слова, останні повеління перед тим, як вознестися, які Христос говорить для своїх учнів. І ми бачимо ось тут питання в них, у них питання про царство. Чому вони постійно його задають? Чому вони постійно кажуть: «Господи, може це от зараз уже ти будеш відбудовувати і завласти Ізраїлеве царство?» Вони навіть не кажуть: «Вже твоє царство», тому що вони розуміють, він зараз піде. То може Ізраїлю ти відбудуєш царство, і ми будемо царювати? Чому в них постійно ось це запитання про царство? Друзі, ми маємо розуміти, цей текст говорить нам лише про одне. До самого кінця наша плоть, вона буде намагатись будувати своє царство. Сьогодні світ, він так багато пропонує для людей і для віруючих людей, в тому числі, будуй своє царство і дбай про свій комфорт. Нехай інші несуть Євангелія, нехай інші страждають за віру, нехай інші страждають за свої переконання. Це не для тебе. Для тебе це будувати своє царство, будувати свій власний комфорт. І дуже прикро, коли віруючі люди, вони стають жертвами ось цього. Вони стають жертвами комфорту. Плоть, вона заявляє свої права на комфорт. І сьогодні питання для кожного із нас: а чим живу я?
Ісус говорить, зараз час для поширення Євангелії. Зараз час для поширення доброї новини. Зараз час для того, щоб ви були свідками моїми. У мене є для вас завдання, у мене є для вас місія. Я хочу, щоб ви йшли і виконували її. Ми маємо розуміти, що цьому завжди буде противитися наша плоть, яка захоче будувати своє царство. Останнє повеління, яке ми читаємо в цьому тексті, яке Ісус дав для своїх учнів, вони є, по суті, закликом до церкви. Христос закликає нас виконати це доручення. І Він хоче, щоб ми його зробили. І для цього нам треба стати його учнями і почати вчитися. Вчитися для того, щоб вміти правильно засвідчити для світу, для оточуючих нас людей. Навчання, друзі, це не просто сидіти за партою в семінарії. Навчання – це і мій постійний тихий час зі Словом Божим. Коли я знаходжу час, коли мені побути з Богом, коли Він буде вчити мене, я вчуся від Христа. Учні були біля Христа 3,5 роки, Він їх постійно вчив. Але вчив не тільки словами, Він вчив їх своїм життям. Він вчив їх своїми прикладами. Тим, як Він ходив, як Він робив, як Він реагував. Вони все це бачили. І сьогодні, якщо ми хочемо бути справжніми учнями, нам так само потрібно мати біля себе учнів. І вони будуть так само дивитися. І ми маємо розуміти, якщо ми хочемо бути ефективними в нашому суспільстві, в нашому середовищі, і розуміти виклики, з якими сьогодні стикаються люди, якщо ми хочемо розуміти біль людей, які біля нас, якщо ми хочемо розуміти, а на що хворіє сьогодні наше суспільство, на що хворіє наш народ, ті люди, які біля нас, ми маємо розуміти, що наше свідчення для цих людей, воно має бути актуальне. Ми маємо розуміти, з якими викликами вони сьогодні стикаються. А можливо, ти і сам сьогодні розгублений. Можливо, ти сам сьогодні наляканий. Можливо, ти сам не знаєш, як тобі далі діяти. Нам потрібно відповісти для себе на фундаментальні запитання, про які я вже говорив. Кожна віруюча людина, стикнувшись з цими викликами, має дати собі відповідь, так хто я? І для чого я? Хто я перед лицем цих викликів? Якщо я не стою на цьому фундаменті, якщо я шатнувся, або світ мене десь потягнув в сторону, мені важко буде встояти перед цими викликами, і я буду розгублений, я буду наляканий, я не знатиму, куди мені бігти і де мені заховатися. Але коли я розумію ось цей заклик Христа, іди і будь свідком моїм, там, де я пошлю тебе, і в тебе буде сила, я дам тобі цю силу. Ти будеш сильний. Ми не будемо боятися, і ми знатимемо, що ми будемо робити. А можливо, мене заберуть до війська. І я буду знати, що я буду там робити. Я буду знати, коли мене будуть викликати в ТЦК, я буду знати, що мені там робити. Коли мені треба буде проходити ВЛК, я буду знати, що мені потрібно там робити. І знаєте, наша проповідь, наше свідоцтво, воно не тільки словесне. Воно в тому, що ми йдемо правильною дорогою. Всією своєю поведінкою ми свідчимо. Ми свідчимо про те, хто ми і для чого ми покликані. Або не свідчимо. Як можна назвати свідчення, коли в тебе постійні нарікання, ти постійно незадоволений? Тобі не подобається ні країна, ні влада. Тобі не подобається те, з чим ти стикаєшся. А ми справді стикнемося з корупцією, з зажерливістю. Ми стикнемося з егоїзмом людським. Ми стикнемося з усіма цими викликами. І наша правильна поведінка буде свідченням про нього. Змінюються умови, змінюються обставини. Але віруючі люди, вони завжди мають знати, хто вони і для чого вони. Так завжди було. Церква переживала різні періоди свого життя. І коли було спокійно, і тихо, і мирно, і ні влада не чіпала, війни ніякої не було, хвороб не було, нічого не було, але все рівно був виклик. Виклик з боку нашої плоті, яка бажала свого комфорту і будування свого царства.
Виклик встояти перед всіма цими спокусами. Коли приходять важкі часи, коли приходить війна, коли приходять хвороби, коли приходять гоніння, перед нами знову стоять нові виклики. Чи нам ухилитися? Чи нам піти рівною дорогою? І це завжди буде відповідь для мене, яка буде базуватися на тому, чи зрозумів я повеління Христа, який сказав, ідіть, і ви будете моїми свідками, і вам не треба боятися, бо ви будете сильні, Дух Святий буде з вами. І ви будете знати, що вам говорити, і не переживайте, як вам відповідати, бо Дух Святий вам дасть тоді, що говорити, і як вам поводитись. Ми маємо розуміти це. Останнє, хотів би навести приклад апостола Павла, який говорить наступні слова. Після того, як він звершив 3 місіонерських подорожі, після того, як він уже багато торкнувся людей, торкнувся різних сіл, міст, він навчився чути голос Духа Святого. Він навчився бути скерований ним. Він навчився. І він каже про себе, і ось тепер, побуджений Духом, подаюся я в Єрусалим, не відаючи, що там трапитись має мені. Тільки Дух Святий в кожному місці засвідчує, кажучи, що кайдани та муки чекають мене, але я ні про що не турбуюсь і свого життя не вважаю для себе цінним, аби не скінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої. Апостол Павло, він знає, що він має робити. Дух Святий скеровує і спрямовує його в Єрусалим. Він каже, я не знаю, як все буде до кінця, хоча з усіх сторін мені свідчать про те, що мене ждуть тільки кайдани і муки. Але він каже, я не вважаю своє життя чимось таким важливим, щоб знехтувати ось те повеління, яке мені дав Христос, ось те служіння, яке він мені дав, і ось те покликання, яке він мені дав. І він каже, я сміливо йду, бо я знаю, хто веде мене. Дух Святий, він дає силу бути свідком Ісуса Христа. Вчитися залежності від Духа Святого – це те, чого нам потрібно завжди. І нашої підготовки, нашої навченості, ми маємо розуміти, її ніколи не вистачить, її ніколи не буде вдосталь, і ми завжди будемо мати виклики, для яких нам потрібна буде сила Духа Святого. Реальність така, що ми будемо покликані робити те, на що в нас немає ні ресурсів, ні сили. В достатній мірі. Ми завжди будемо відчувати брак. Мені ще трошки не вистачає сили, ще трошки не вистачає ресурсів. Але Христос перед своїм вознесінням, він дає повеління, він каже, ідіть, ви будете моїми свідками, у вас буде сила. Я її вам додам. Є деякі речі, які заважають нам справді піти. Це гріх, який оплутує нас, це самовпевненість, яка збиває нас, і це страх, який не дозволяє нам слідувати за тим, куди Бог кличе нас і не дає нам можливість проявити любов, яку Бог вкладає в нас. Тому ми маємо розуміти, що вознесіння Христа, воно ознаменувало не закінчення Його служіння, воно ознаменувало закінчення земного служіння. Але Його престол Божої благодаті, він відкритий для нас, і ми так само можемо приступати, щоб отримати милість і своєчасну допомогу. І так само ми маємо пам'ятати Його повеління. Іти і бути свідком туди, де Він нас буде направляти, і Дух Святий, Він буде з нами. Амінь. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі, що Ти прийшов в моє життя. Я дякую, що Ти покликав мене, Господи. Я дякую, що Ти спас і дарував велику милість Твою. І я сьогодні, Господи, хочу молитися за мою країну. Я хочу молитися за людей. Благати Твоєї великої милості, Господи, для нас. Ти бачиш, яка мала сила наша, Господи, але Ти сильний. Ти сильний зупинити диявола, в його устрімліннях знищити нас, знищити людей, Господи. Ти сильний, Боже, покликати кожну людину до спасіння. І я сьогодні молюся, Боже, за те, щоби Ти кликав там, де є, на полі бою, в окопах, в тилу, тут, де є, Господи, Ти знаєш всі переживання сердець. Дай людям прийти до престолу Твоєї благодаті, щоб отримати милість, щоб отримати своєчасну допомогу. Я дякую Тобі, Дух Святий, за те, що Ти наповнюєш силою нас, те, що Ти скеровуєш нас, і допомагай нам надалі, Господи,
щоб ми могли прославити Твоє ім'я і бути добрими свідками про Тебе. Амінь. Дякую, пасторе Іване. Наше служіння, воно приходить до завершення. І ще одне оголошення. Чоловіки, брати, в цей четвер о 19:00 наших домашніх груп не буде. Ми збираємося в малому залі і будемо роз'яснювати новий закон, який вступає в силу 18 травня, новий закон про мобілізацію. Тому хотілося б просити вас знайти час і бути разом з нами, щоб обговорити і роз'яснити цей закон. А наразі з миром Божим, і хай кожного з нас Бог благословить. Ідіть, нічого не бійтеся, Бог з вами, з миром Божим. Thank you.